Впродовж доби 21 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 4 місця скупчення особового складу, 4 райони зосередження озброєння і військової техніки, 3 пункти управління та 1 артилерійський засіб рашистських окупантів. На Курахівському напрямку втрати рашистських окупантів склали понад 180 особин забитими та пораненими, знищено 2 танки, 2 артилерійські системи та автомобіль. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника, виснаження його бойового потенціалу та стабілізації обстановки. Неспокійно у рашистському рейху та на тимчасово окупованих ним територіях. В Гау-Амур гепнувся цивільний вертоліт, а на півдні рейху – військовий К-29. Екіпажі обох ватольотів перетворилися на хороших росіян. У Ростові-на-Дону палала база «Мусарні». Безпілотними авіаційними комплексами Сил оборони України атаковано Афіпський, Ільський, Краснодарський та Астраханський нафтопереробні заводи. Окрім цього, завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки рашистських загарбників в Гау-Брянськ та тимчасово окупованому Криму. Також Сили оборони України завдали успішного удару по місцях зберігання та підготовки до застосування Шахет-136 Герань-2 навчальних корпусах, пунктах управління та зв'язку розрахунків цих безпілотних літальних апаратів, що розташовані у Тмутаракані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм.